Отже, від сьогодні зранку, 24 лютого, Верховна Рада в зв'язку з тим, що відбулося вторгнення російських військ, оголосила про воєнний стан. Воєнний стан означає те, що будуть обмеження, які зараз коригуються та доповнюються. Але я вам хочу сказати, що ми, окрім того, що будемо максимально старатися оперативно інформувати вас по актуальній інформації, також будемо повідомляти про те, що відбувається зараз з перетином кордону. Оскільки станом на сьогодні на сайті Державної прикордонної служби України зазначено, що немає перешкод для перетину кордону з Польщею. Єдине, не будуть випускати за кордон – це військовозобов'язаних і державних службовців. Але ця вся ситуація призвела до того, що збільшуються черги на кордонах. До прикладу, кордон на Шегині зараз налічують 130 автомобілів в черзі. І, як нам повідомляють, кожної години черги збільшуються. Тому ви маєте про це знати. Також декілька загальних таких попереджень та вказівок. Якщо ви чуєте звуки сирен, негайно вмикайте телевізори, радіо, для того, щоб оперативно реагувати на ту інформацію, яка може просто врятувати життя. Також, якщо у вас немає засобів зв'язку, орієнтуйтеся на сигнали сирени. Якщо ви залишаєтеся вдома, подбайте про те, щоб ви були подалі від вікон і від дверей. Якщо ж ви пересуваєтеся в місця укриття, обов'язково візьміть з собою тривожну валізку. Якщо ви її ще не склали, складайте. Заверніть одіяло, ваші документи, візьміть воду, візьміть дещо з їжі. Засоби особистої гігієни – це все має у вас уже бути складене. В МВС зазначають, що обстріли відбуваються лише по військових об'єктах, а по житлових саме приміщеннях не було обстрілів. Закликають також залишатися по максимуму саме дома. Також не ведіться на якісь фейкові новини для того, щоб не піддаватися паніці і користуйтеся лише офіційно перевіреними джерелами. Також дуже просимо вас не робити фото і відеозйомок того, як пересуваються наші війська. Тому наразі поки що все, надалі стежимо, випускаємо відео і миру нам всім. Молимось за Україну!